Абсолютно комфортно, зручно, навіть по розміру мені футболка. Дуже зручно, що ти там не маєш постійно передивлятися на руку, на пульс, дивитися, досягла я там свого чи спорового пульсу, чи не досягла. Він і сам тобі в додатку розказує, досягла чи не досягла. Цей додаток дозволяє швидше, ніж ми зрозуміємо, ну, там, об'єктивно чи не об'єктивно, суб'єктивно, що ми там втомилися, чи в нас якийсь дискомфорт. Він дозволяє швидше там зрозуміти ці якісь нюанси, моменти і попередити нас. Попередити від, можливо, якоїсь аритмії, від інсультів, інфарктів. От, і якихось фатальних, може, збав подій. Ця футболка може врятувати життя. В наше современное время девайсы все чаще и чаще становятся популярными. Но, к сожалению, не все они отображают точную картину состояния здоровья человека, а точнее его сердечно-сосудистой системы. Рекомендую периодически делать клиенту небольшую паузу и самостоятельно измерять пульс. То есть прикладываем два пальца в район сонной артерии, засекаем пульс за 10 секунд, умножаем на 6. И узнаем точную картину вашего состояния пульса в минуту. Датчики желательно одевать, если у клиента есть врожденные заболевания сердечно-сосудистой системы, если он нацелен на покорение марафона. Сейчас марафоны, вы знаете, стали все чаще и чаще популярными. Но, к сожалению, смертность на них не есть исключение. Перебирай. Да, я понял. Футболка, вона вимірює стандартну електрокардіограму в одному відведенні. Вона містить текстильні електроди, які знаходяться всередині футболки. Вони вшиті, не накладені, а вшиті в сам текстиль. Після того інформація через волокна, які є металізовані у швах, передається на кліпси. І з металевих кліпсів вона передається на одноканальний електрокардіограф, який передає інформацію через Bluetooth на додаток, який є встановленим у телефон. Вирішили зайти з фітнес-ринку і вкласти маленьку частинку медичного продукту, не називаючи його медичним, бо це вимагає сертифікація, але він є таким за суттю, вкласти його у фітнес-продукт і зробити звичайним для людей. Таким чином вони зрозуміють, що знати про себе інформацію об'єктивну до того, як щось відбулося, це ефективний спосіб прожити довше, прожити якісніше і отримувати від життя більше задоволення. Можливість віддаленого моніторування певних показників є дуже зручним як для пацієнта, так і для лікарів. Тим більше лікарям важливо розуміти, наскільки ефективно або
те лікування, яке призначено пацієнту, плюс стан його. Якщо є можливість це зробити без візиту в таких домашніх умовах, або тоді, коли пацієнт це може зробити, то це та додаткова інформація, яка досить зручна в лікарській практиці. Секунду. Реально якось зовсім недобре? Так, от аж прямо.